спеціально показали присутнім, тому що перші два в самі виконували невеличкий. 29 вересня Житомирський обласний центр контролю і профілактики хвороб спільно з фондом громади Житомира передали військовим 95-ї бригади дрон. Вартість дрону понад 256 тисяч гривень, говорить Жанна Соловйова, голова правління фонду громади Житомира. А ось у вересні надійшов запит від військових про те, що потрібен саме такий Mavic. Відповідно, все офіційно здійснюється. Військові пишуть запит на ім'я і керівництва, і на ім'я керівництва фонду громади Житомира. І все, відповідно до запиту, здійснюється закупка. Іван Киричук, виконуючий обов'язки директора обласного центру контролю і профілактики хвороб, розповідає, що працівники установи вже рік щомісяця перераховують одноденний заробіток на рахунок фонду. Потім ці гроші йдуть на потреби військових. І таким чином ми вже придбали, сьогодні Жанна Соловйова це озвучила, два автомобілі, три вже буде Мавіка дронів саме для потреб армії. Те, що екстрено було необхідно для військовослужбовців. І для нашого військовослужбовця коліматорний приціл для автомата Калашникова, там ще з деякими додатками до нього. Військовослужбовець Сергій каже, що для військових кожен донат важливий. Для нас кожна, я ж кажу, кожна копійка, кожна гривня, які там за цими люди навіть допомагають там грошима, на там автомобіль якийсь там чи ще там за цим чим завгодно. За цим. А от це вже річ, яка, ну, то це вже майже бойовий дрон, тобто нам завжди дуже приємно, і це, я ж кажу, наближає тільки нашу перемогу. Надія Назарук, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир. Альона разом із трьома дітьми до 2014 року жила у Луганську, який покинула після початку бойових дій на Донбасі. Родина переїхала до Харківської області, а через кілька місяців після початку повномасштабної війни сім'я отримала статус внутрішньо переміщених осіб і евакуаційним потягом дісталися Житомира. Зараз жінка з дітьми живе у соціальному гуртожитку у Хорошеві. Прийняли нас дуже хорошо. Прийняли нас дуже добре. Одразу школа, садок, лікарня. З дітками туди мені повернутися немає куди. Тут будемо облаштовуватися. Дітей піднімати на ноги. Жити і мріяти. Щоб було все добре в моїх діток. І щоб війна відступила від нас. Якби відступила від нас. У будинку, де оселилися переселенці, раніше була районна лікарня. Споруда була занедбаною, каже директорка благодійного фонду «Валькірія» Ірина Лук'янчук. Фонд допомагає у будівництві гуртожитку. Частково гроші на ремонт дали благодійники з Данії. Допомогла громада і «Житомиробленерго». Лікарня була в жахливому стані. Вона була розбита, тобто вона пустувала деякий час, декілька років, і ми її шпаклювали, вікна ставили, електрику, каналізація, вода, це все відбудовувалося. Велику участь сприйняли селищний голова, який дуже багато допомагає, тобто надає людей, надає транспорт. Також ми попросили Обленерго, щоб безкоштовно нам допомогли, встановили електрообладнання, зробили монтаж. Все відключено тут, воно довгий час не працювало. Ми від підстанції протягнули живлення для того, щоб розпочати ремонтні роботи. Зробили побутове приміщення, електрозабезпечення, зробили житлові кімнати і зробили в загальній потужності, ми зробили 50 кВт зимовий період, тому що, як ми вже говоримо, що електропалення, більше всього, що це буде електричне палення на конвектора. Володимир Столярчук, голова громади, каже, що ремонт триватиме до кінця осені. У соціальному гуртожитку планують розмістити 15 сімей переселенців. Але для того, щоб мешканці стали власниками житла, необхідно будинок перевести до житлової забудови, каже Володимир Столярчук. Щоб його перевести, в першу чергу потрібно внести зміни в генеральний план селища, зробити детальний план території. Це по часу займає приблизно місяців 9 до року. Потім потрібно буде виготовити проєктно-технічну документацію. Тобто це буде більше 100 тисяч однозначно гривень. Тому, щоб людина знала, що це є її, щоб це є своє. Ну і це буде для держави, скажімо так.
Тобто будуть забезпечені люди. Якщо вона тут буде жити, ну звісно, для нас вона вже буде тут працювати, діти, розвивати селище. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина. Оксана Макарчук працює в одній із котелень Бердичева. Жінка розповідає, що ремонтні роботи завершили, замінили 40-річне обладнання. Проведені всі ремонтні роботи, заміна засувок, заміна футеровки, багато зроблено по ремонту приміщення котельні. Вже у нас підготовка до опалювального сезону є, тиск в нашій тепломережі вже є. Ця котельня опалює 60 будинків. Всього в Бердичеві 14 котелень, каже директор комунального підприємства «Бердичів теплоенерго» Сергій Приймак. За його словами, нове обладнання зменшує витрати не лише тепла, а й електроенергії. Встановлення на всіх котельних міста нових енергоефективних вентиляторів і димососів на всі великі котли і насосів рециркуляції на великих і малих котельних міста. І як показали річні розрахунки вже за період експлуатації цього обладнання, ми зменшили на 30% електроенергії, яка використовується в організації теплопостачання міста. Сергій Приймак розповів, що тариф для населення за тепло не зміниться. Для населення в нас був тариф 1,693,53 копійки за гігакалорію, і він так і залишиться. Для бюджетних установ тариф зріс на 4,7%, для інших споживачів навіть знизився на 31%. Комерційні підприємства міста будуть платити на 41% менше за опалення. Розпочати опалювальний сезон в місті Бердичеві планують 15 жовтня, якщо середньодобова температура повітря протягом 3 днів не перевищуватиме 8 градусів тепла. Олена Кучмі, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир. Виконком Бердичівської міської ради закупив солодощів на 15 тисяч гривень, але на платформі «Прозоро» сума закупівель вказана понад 10 тисяч гривень. Андрій Шпартун, спеціаліст публічних закупівель Бердичівського міськвиконкому, розповів Суспільному, чому у договорі про купівлю-продаж було вказано 15 тисяч замість зазначених 10. 12 жовтня 2022 року вийшла також постанова, яка називається в народі особливості серед закупівельників. І були ще зміни до неї внесені. От одна із змін дозволяє нам робити в одному договорі об'єднувати декілька предметів закупівлі, якщо вони не перевищують річну суму до порогу меж. Тобто 50 тисяч, якщо не набирається, то можна в один договір об'єднати. В даному договорі у нас так і було зроблено. Закупівлю шоколадок і цукерок об'єднали в одному договорі із закупівлею печива та вафель. Солодощі придбали для проведення заходу на замовлення міської служби у справах дітей, розповідає Андрій Шпартун. Це був захід для вшанування батьків, усиновителів, попечителів. Ось, і їх так привітали. Ми порівняли ціни на вказані в договорі продукти із цінами на сайті виробника. Деякі з них купили з націнкою. Наприклад, коробка цукерок асортмент на сайті виробника коштує на 70 гривень дешевше. Ціни на печиво Ловіта коливаються від 27 гривень 65 копійок до 32 гривень 90 копійок, що менше, ніж зазначені в договорі 50 гривень. Вікторія Осіпова, виконуючи обов'язки начальника міської служби у справах дітей, розповідає, що не всі постачальники погоджуються працювати із бюджетними коштами, тому і придбати товар безпосередньо у виробника не змогли. Тобто ми шукаємо тих приватних підприємців, які дадуть нам накладну і будуть чекати 2-3 місяці проплати. Тобто ціна різниця, тобто це не можна дивитися, наприклад, там в супермаркеті АТБ чи десь шукати на оптових якихось закупівлях. Тобто в них є своя пропозиція і ми на неї погоджуємось, тому що вони чекають від нас проплати. Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина. Тепер пішли шиї. Що тут у нас? Артерія. От у нас тут тепер оці ось артерії. Аби вміти допомогти дитині, у Житомирі педагоги пройшли тренінг з невідкладної допомоги. Зокрема, навчалися зупиняти критичні кровотечі. Накладати турнікет Наталія, вчителька української мови, вміє. Каже, проходила навчання. З учнями свого 7-го класу постійно поновлює знання з домедичної допомоги. Я взагалі була в Києві на курсах парамедика в першій домедичній допомозі. Там утоплення, удушення, різні тренінги. Тому що я вважаю, це напевне номер один. Тому що врятувати життя, а потім вже все інше.
Світлана вперше на подібних курсах. Говорить, що хотіла потрапити саме до інструктора Валерія Воробйова. А критична кровотеча – це і про школу в тому числі, тому що ситуація безпеки може бути різні. Кет сьомого покоління. Валерій Воробйов – інструктор. Говорить, що діти можуть травмуватися при різних обставинах. І вчитель повинен вміти швидко реагувати. Безпечне середовище – це те, що ми маємо створити. Я би хотів, щоб в першу чергу наші школи були забезпечені самі всім необхідним, саме для надання першої домедичної допомоги. Програма про безпеку втілюється у 110 громадах і в 17 областях України, розповіла Олександра Пітушкова, голова громадської організації «Центр інноваційної освіти «Просвіт». В рамках проєкту ми відібрали 30 тренерів, з'їздили, подивилися на досвід Ізраїля, пройшли програму про безпеку, і сьогодні тренери втілюють цю програму безпеки у своїх громадах. Марія Кравчук, Тетяна Ривак. Суспільне новини, Житомир. Та, за такі гроші, то знаєш, що... Куди ж їх їсти? Марія торгує кавунами на ринку по вулиці Довженка. Жінка говорить, що підвищення ціни залежить від закупки. Ну, це ж не від нас залежить. Для нас теж ціни піднялися, як на закупці. Тому і ми мусимо піднімати тут. Товар у жінки привезений з півдня України. Кавуни привезли з Херсона. Кавуни трошки подорожчали. Вже зараз роздріб ми торгуємо по 40 гривень. Менші кавуни з Одеси, другим по 30 гривень. На житньому ринку ціни схожі, та можна знайти кавуни з-за кордону. Кінець сезону з Херсона за південний кавун вивезли. Сьогодні кажуть, що завезли азербайджанський кавун. Люди наші хочуть великі кавуни, тому завезли з Азербайджана. Ціна буде десь так, 35-40. Олег Пензен, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, каже, що зростання вартості кавунів спричинене його сезонністю. Кавун у нас буде дорожчати однозначно. Ну, це не є основним продуктом українця, на відміну від яєць, до речі. Тому він не є в переліку соціально значущих продуктів харчування. По них не ведеться жорсткого моніторингу. Але поки що кавун відповідає цінам 2021 року. І я думаю, що в подальшому він однозначно буде дорожчати і визначати ціну на кавун буде імпорт. Марія Жиланова каже, що сезон баштанних триватиме ще зо два тижні. Марія Кравчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир. Ми закохуємо українців в українське. Житомирянка Юлія Гуля – багатодітна мама і підприємиця. Жінка розповідає, займається пошиттям одягу з натуральних матеріалів з 2017 року. Ми відшивали речі, створювали і продавали їх переважно онлайн і працювали з партнерами. Звісно, були різні часи, ковід, війна, і все ж таки зрозуміли, що потрібно діяти. Тому, каже жінка, подала бізнес-план на отримання мікрогранту по державній програмі «Власна справа». Вирішила, чому б не спробувати. Скажу чесно, не дуже сама сподівалась, подалась, думаю, вийде, не вийде. Мою заявку не прийняли одразу, але був дуже класний консультант. Мою заявочку відправили на доопрацювання, я все виправила, подалась заново, прийшла співбесіду і її затвердили. Я плакала, тому що це було дуже дивно, дуже приємно. Підприємиця отримала мікрогрант у сумі 250 тисяч гривень, завдяки якому, каже, вдалося підсилити власне ательє з пошиття брендового одягу та відкрити у травні 2023 року сучасний простір українських брендів. У нас не просто магазин, де ми щось продаємо, перепродаємо. По-перше, у нас є індивідуальний відшив одягу. Ми використовуємо виключно натуральні матеріали. Це льон, це тенсил, натуральна віскоза і трішечки шовком теж працюємо. По-друге, ми дійсно знайомимо бренди, тому що у нас дуже багато брендів з цікавими історіями. Наприклад, один з наших останніх брендів – це ребята, вони приїхали з Харкова, вони перевезли, їм пощастило те, що обладнання їх зберіглось, і вони приїхали в Житомир. Також вони перевезли навіть частину своєї команди. Окрім того, говорить Юлія, на базі простору проводять активності для дітей та жінок. Ми проводимо івенти, події, тренінги, майстер-класи і для жінок, для всіх, і для діток. Тому це таке місце, де можна прийти просто випити каву на терасі, поговорити, провести якийсь час, попрацювати. Своїм прикладом, говорить Юлія, хоче показати іншим маленьким підприємцям, що отримати грант на розвиток власної справи можливо. На жаль, багато людей, так само, як і я, на початку не вірять в те, що можна його отримати, там прикласти мінімальні зусилля, порахувати, сісти і зробити. Але воно є, воно працює, я намагаюся всім про це розповідати. Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир. Ви дивитеся «Суспільне Житомир».
Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.